химерні, дивакуваті та багатозначні. Живописні полотна, ляльки, інсталяції, роботи Михайла Ніколаєва можуть подобатись або ні, викликати критику або ж щире здивування. Та байдужим не залишать певне нікого. Завжди несподіваний, ніколи не знаєш, чого чекати. Він такий непередбачуваний, незрозумілий, але разом з тим це відчувається, що в ньому дуже надзвичайно такий творчий потенціал як художника. Новий погляд на проведення самої виставки. Подобається сама атмосфера цих робіт. Вони такі, знаєте, дуже такі ненав'язливі, теплі, поєднання фарб і кольорів. Михайла Ніколаєва можна назвати одним із кращих художників-лялькарів України вже майже три десятки років. Він вдихає життя в дерев'яних та полотняних акторів лялькового театру «Дивень», тож навіть відкриття своєї п'ятої персональної виставки в стінах музею митець перетворив на справжню виставу. Начинаю писать, потом я их там переделываю, переписываю, меняется название у меня в голове. То есть это, ну, так, чтобы взять, вот какой-то там я сделал эскиз, а потом я взял его, перенес на холст, там, на плоскость или... То это, этого нет, это идет такой процесс очень такой интимный. Стилістичних або ж жанрових кордонів для митця-лялькаря не існує. Усі його роботи – це суцільна еклектика та експеримент. Єдиний і неповторний. В його роботах мені подобається, що ми зразу не бачимо те, що хоче сказати художник. Тобто все це його думки приховані за формами, за кольором. І тому кожен із тих, хто прийде на виставку, він мусить це віднайти, цей зміст. І навіть назва виставки – це своєрідна гра, бо в ній зашифрована і адреса театру, в якому художник творить казку, і кольорова гама експозиції, і її багатозмістовність. Про там 46, це мій адрес театру, Проскуровська 46, про ред, про красне, за красне, ілі, про ріділі. Дуже часто у мене якісь роботи, вони мають якби два названня – так ілі так. Поэтому, ну, получилось так, проведили. Триватиме виставка протягом 2 тижнів, до 2 жовтня. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.